відіскоп. Щодо збірної, то там ще більш-менш ситуація така не критична, скажімо, є певний календар, є певне фінансування, і все-таки, можливо, наша збірна, яка буде складатися, наразі вже іншого виходу немає, лише гравців, які працевлаштувалися в Білорусі, в Польщі і дехто в Росії, з нею більш-менш ситуація ще нормальна. І, як з'ясувалося, от напряму національний чемпіонат, тобто його відсутність або те, що він відбувається, не стосується участі команд молодіжної, юнацької і національної в своїх змаганнях. Тобто раніше існувала думка, якщо не проведеться чемпіонат, то і молодіжну, юнацьку і основну національну команду не допустять до міжнародних змагань. Насправді це трішки по-іншому, там немає прямої залежності. Одна людина, який вже зараз з нами немає, сказала у 2007 році, що якщо ми вилетівши з вищого дивізіону одразу не війдемо в Японії, в 2008 ми вже не війдемо у вищий дивізіон ніколи. І, на жаль, це пророцтво зараз справджується, так воно і є. Тобто вже зараз не стоїть питання увійти в вищий дивізіон. Це питання, на яке, в принципі, також дуже довго ми не могли собі відповісти. Тобто ті, хто керував хокеєм, і ті, хто кому хокей не байдужний. Чи справді потрібно нам бути в вищому дивізіоні? Чи можливо нам зібрати команду, обкатати і у першому дивізіоні, нікуди не прагнути, і скласти, довіряти молодим, триматися на середнячковому рівні у першому дивізіоні, замість того, щоб пнутися постійно у вищий, і нас там просто ніхто не сприймав як серйозні суперники, викидали б у перший дивізіон щоразу, і сенсу б цього не було. Отак воно все заплуталося, насправді, ці великі кардинальні стратегічні помилки керівництва українського хокею склалися от в той результат, що ми зараз маємо. Відіскоп. Спортивне відео.